Мороз не збирається відпускати Україну, принаймні цього тижня. На вівторок, 7 лютого, синоптики прогнозуються для Одеського регіону сніг та сильний вітер. Буде дуже морозно. Температура протягом доби 7-12 градусів нижче нуля, але це ще не межа. Вже 10 лютого температура впаде ще нижче, до мінус 10 в день та 25 вночі. Отже, розслаблятись ще рано, вдягайтесь тепліше.